Слава Україні, героям слава о завтра. Мабуть, буде гарячіше ботанчики під'їжджають. Та ми вже перемогли. Україна вже перемогла. Ось це казати не на часі. Ворог ще на нашій землі тут ще боротись та боротись. Ну камон, ну це ж не може тривати вічно. Війна буде, ще довго буде, і не тільки тут вона буде. Можливо, не вийде ніде відсидітись. Воу, щось я підрослабився, всі скачуть з одного стільця на інший. Сподіватись на найкраще це круто, але треба готуватись до них. Побратим це більше ніж друг. Коли мене питають, що таке зов. Я одразу кажу, це. Сім'я, світ наближається до третьої світової війни. Ну будемо боротись. Окей, ти просто розумієш це твій обов'язок. Воювати доведеться всім. Помреш погано, виживеш клас. Морально це найскладніший момент. Всі прекрасно все розуміли. Бо я можу загинути, але не дарма. Це вже війна безпілотників. На що ви особисто налаштовуєтесь? Схопитись та робитись. Якщо все життя, то все життя. Не забуваємо, що війна йде і кожному щось зробити доведеться. Друзі, всім привіт! Це проект Розмова. Мене традиційно звати Сергій Лиховеда. І незважаючи на те, що я вам постійно нагадую, роблю наголос на О і наголошую на тому, що О там в прізвищі одна, ви все одно плутаєте, пишете як вам завгодно. Ну і пишіть. Головне, пишіть великі коментарі більше семи слів, бо Ютуб це любить і допомагає поширювати і просувати це відео. А якщо вам подобається наш контент, та що ми робимо на цьому каналі, ви завжди можете нас підтримати. Всі для цього можливі способи є в описі під цим відео. Ну а сьогодні в гостях у проекту офіцер бригади НГУ Азов Олександр Торк. — Слава Україні! Героям слава! Е, я радий тебе бачити. Тому дякую, що ти знайшов час бути сьогодні тут. Посаду, як ми й домовлялись, я не озвучую, щоб зайвих так. питань не було. Е, скажи, будь ласка, ти сам з Маріуполя, правильно? Так, так народився, та Маріуполя. виріс там виріс Маріуполі. Для тебе це рідне місто і боється ти з 2017 го року. Кінець так. Кінець 17 го року. року. Ти можеш розповісти, як ти потрапив в Азов, і як ти взагалі пригадуєш ось цей свій час перебування в Азові до повномасштабного вторгнення? А, до там, після го року все стало зрозуміло. У Маріуполі ми усі розуміли, що рано чи пізно це все прийде вже ближче, бо була там часткова окупація, і потім місто звільнили, і створився батальйон Азов. І там не було взагалі ніяких сумнівів, куди саме йти, що розглядати, бо це єдиний підрозділ, який показував якісь результати, постійно наполягав на тому, щоб поїхати на бойовий виїзд, і багато друзів там служило, тому одразу туди, тільки туди. Ось до повномасштабки ми готувалися. Ми практикували різні види навчання, скажімо так, і розуміли, що це питання часу лише. Ось тому в цьому плані в нас не було сумнівів, що доведеться зустрічати ворога вже ближче. І, ну, можливо, не в такій ситуації, як оточення, скажімо, ну що маємо. Дивись, тобто, по суті, вже коли ти перейшов в АЗОВ в 17-му, ти розумів і всі в Азові розуміли, що це тільки питання часу. О, так, так, так. В 17-му, та, та й до цього. Я гадаю, що усі, хто жив в Маріуполі, всі прекрасно це розуміли. Ну, цивільні також, але не усі. Приділяли цьому багато так часу, скажімо, бо там все було наглядно. все, все Всі бачили, що там Маріуполя вже проходили бойові дії, але вони такі були пасивні. Mm -hmm. Оце АТО і в такому випадку там не так багато жертв було, як зараз, звичайно. Тому люди розуміли, але не хотіли вірити, скажімо так, якщо про цивільних казати. А військові так, готувались, готувались, чекали. А скажи, будь ласка. Ця підготовка в розрізі п'яти років, і підготовка вже прямо за кілька місяців до повномасштабної, е, вона якось відрізнялась? Чи це ось була така просто перманентна підготовка весь цей час? Тут можна зайти там, на аккаунт в, в, в Ютубі Азовський і побачити, що навчання у нас були постійні, постійні е, поїздки на якісь змагання. Тобто особовий склад показував результати артилерія, там, снайпера і інші підрозділи показували завжди високий результат, тому тут. Ні, постійне, постійне навчання, постійні е, підготовка постійна, тому тут все було чітко. А скажи, будь ласка, тобі здається, що ось, е, саме той факт, що частина Маріуполя да, була окупована в 2014-му, чи все місто було окуповане? Там була каша, інакше це не назвати, бо це е, люди зайшли, хтось там поприїжджав, їх почали активними діями, е, їх постійно виштовхувати, закидувати там, коктейлями і. Тобто це було недовго, це було, це так, було недовго. Мимольотно. Так, це, це не так, як в Донецьку було, uh -huh. але все одно окупація була. Тобто uh -huh. якийсь період там, так, да, трималося. І от після цього, коли вже, грубо кажучи, ти є свідками цих подій, ти розумієш, що ось воно тут, буквально в твоєму місті. Сумніви про те, що рано чи пізно ворог повноцінно ступить звичайно. на нашу землю, не було жодних. Так, так, звичайно, бо приїжджали люди, які просто за гроші, там, тітушки, оця вся нечисть, скажімо. Uh -huh. І. Всі, всі прекрасно все розуміли. Хоча там, е 18 тобі років, 30, хтось там може звик до того, що в тебе сусід е росіянин і ти повинен там думати про нього також, але це цирк, бо той, у кого там чиста голова, він розуміє, що до тебе просто так зі зброєю не прийдуть. То, я думаю, що Сумнів ніяких не було. Угу. Скажи, та неоднозначність настроїв, яка панувала в Маріуполі, це правда? Частково. Частково так, звичайно, бо населення якесь було, які там не дуже хотіли, е, вони хотіли змін, але не розуміли, що зміни це коли ти всередині держави щось намагаєшся змінити для народу, а не для того, щоб от, е, там, хто тобі наказав це зробити, в якійсь там групі написав, що О, українська влада там погана, тому треба російську владу. Ні, це, це трошки не те. Тому. Тут більш питання в тому, як правильно треба було діяти завчасно у самому місті, от у такої східній частині України, Це не стільки про пропаганду, скільки про правильний настрій цивільного населення. Бо деякі люди, ну, типу, там, за усю компанію Маріупольську, одна жінка до мене підійшла і сказала, чому наші літаки по нас бомблять. А я кажу: ну, типу, у нас їх тут немає, у нас взагалі літаків. Я дуже сумніваюся, що на сході хоч один там залітав. Тому тобто, при, е, приходилось от, розмовляти з людьми під час саме бойового зіткнення в Маріуполі, під час там обстрілів, їм о -о, пояснювати, що ні, типу, типу це, це не ми, бо по нас також стріляють. Тобто вони навіть тоді не усвідомлювали. Так, да, це не стільки настрій там населено, скільки просто відсутність інформації що в нас немає навіть таких можливостей, щоб відправляти літаки під вороже ПВО і розбомблювати місто. Це, а як тобі здається, це не освіченість людей, чи це все ж таки настільки плотно працювала російська пропаганда? Російська пропаганда працювала це так, але як ми побачили, вона працювала сугубо по східній частині і лише от точечно якось. Тому ні, скоріш, не освіченість так. Угу. Тоді, будь ласка, пригадаю, ось ти вже зачепив, з чого почалася для тебе повномасштабна війна? Ось ті перші години, дні і тижні повномасштабного вторгнення, якими вони були. Я прокинувся, я зрозумів, що четверта година ранку, все, початочок. Тобто, там питання було лише, який саме день. Ми все прекрасно розуміли, все зібрано було лише там, чітко, потрібен був час. Ось і так, прокинувся підйом. Все стартуємо, виїжджаємо у місто. Я в той день я знаходився вже в місті. Я просто подзвонив побратимам, сказав, які речі мені забрати з бази, зброю, все привізли і почалось. Те, як події розгорталися далі, це було ну, більш-менш очікувано для тебе? Чи те, що трапилось, в певній мірі стало несподіванкою? Спочатку, звичайно, ми все розуміли, ми мінували мости і підхід там, зі сторони Широкіно ну, і так далі, але. Південний напрямок трошечки зненацька нас застав, скажімо, і тут вже так довелося адаптуватися, до імпровізувати. Ситуації. Так, бо це було ну, це все йшло до повноцінного оточення. Ми це розуміли, але е, ніхто не планував, там, не, не хотів кудись з'їжджати, там, бігти чи ще щось робити. Тому ну, будемо боротись, окей. Час в оточенні. Ось, коли ви вже зрозуміли, угу. що доведеться, напевно, і не один день провести саме в таких умовах. Що це був за час, як ти його пригадуєш? Та я думаю, там день четвертий. Там не стільки змірились, скільки окей, це наш обов'язок, ми повинні до останнього боротись з ворогом. ось так. Тому ми розуміли прекрасно, що якщо ми зараз там усі стовпкою поляжемо, то Києву буде важче. Бо все це полетить в Київ і столиця там, ну як сказати, для нас це був пріоритет стягнути все на себе та утримувати. Після цього так ми вже війшли в темп і просто так по ходу діла. Ви в оточенні провели більше місяця, правильно? Скільки? Ти в днях, напевно, точно пам'ятаєш? В оточенні, та 28 березня, наче, вже повноцінно Маріуполь був в оточенні. І ось. Від 28 березня до 16 травня, коли був вихід із Ну, два місяці. В ці дні що відбувалося, як твій день проходив? То ми прокидались, якщо спали, то це вже добре. Прокидались, нам ставилася задача. тобто Ми зараз їдемо там на, скажі, там на якісь позиції до піхоти, допомагати стримувати штурм, відбувати ворога, або треба було їхати, там, ловити танчик якийсь. З піхотою, також і постійно, постійно в темпі ми там мало їси, мало спиш, але це момент твоєї відповідальності був ось так. Якщо ти почнеш там, хоч трошечки слабинку давати, то це прям погано. А багато було людей, які все ж давали цю слабину? В моєму підрозділі таке не, не зустрічав абсолютно, бо хлопці прекрасно знали, куди йшли, і це можна сказати, навіть не так вузько, а мабуть. Про весь Азов, тому що тебе ніхто, ніхто там не утримував силою, ти міг спокійно там прийти, піти, але іти, як правило, ніхто не хотів, бо усі бачили рівень підготовки і настрій усього особового складу. Тому ні, там лише там розмови якісь по типу: о, завтра, мабуть, буде гарячіше, бо танчики під'їжджають. Більш колона. Ну, я, я чую просто, як ти кажеш, що так: початочок, танчики. Ти про це говориш, знаєш, в такій формі, ось так, як, як в комп'ютерній грі. Знаєш, я, так правило, говорив: там: о, танчик, давай, давай мучити танчик. Так. А ти про це говориш в реальному житті? Я розумію, що це далеко від комп'ютерної гри. що Це страшніше Звичайно набагато. Звичайно далеко. Далеко, коли ти втрачаєш друзів, от в житті вже. оце так. Це вже трошки там. Він не розпавниться ніде. Тому так, це проблема. Але ми всі прекрасно все розуміли, що будь-який момент, будь-який день, ти можеш померти, але ти помреш хоча б не дарма. Я ось часто чую про те, що відгукуються військовослужбовці одне про одного, про те, що моя сім'я, мої побратими постійно наголошують на важливості бути біля побратима в складні часи і в хороші часи. Mm -hmm. Я правильно розумію, що це вже ну реально перетворюється в родину і. Тобі без цих людей вже ну, значно тяжче і ти постійно хочеш комунікувати саме з ними. Звичайно, коли мене питають, що таке Азов, я одразу кажу: це сім'я, це родина, це нато більше, ніж там підрозділ або структура якась. Тобто ми усі один за одного боролись там, будемо боротися. Це звичайна традиція вже. Побратим це більше, ніж друг. Та звичайно. Ну, В чому ти, різниця? Ти, ти довіряєш а, не просто там. На словах, скажімо там, я за тебе помру, ти бачиш цей результат. Тобто, тебе, твій побратим буде витягувати з такої дупи, <хи> з якої, ну я сумніваю, що там навіть деякі родичі один одного готові будуть витягнути. Скажи мені, ще, будь ласка, ось. Жити в контексті нерозуміння, скільки днів вам ще триматися. Mm -hmm. Ну, це, це ж не було. Ви протримаєтесь до 16-го, а там вас поміняється. Це ж не так відбувалося. Mm -hmm. Ти кожен день все одно не знаєш, а скільки ще, а скільки ще? Наскільки це психологічно тисло? Uh, я б сказав, мабуть, не тисло більш через те, що ми, ми грали. Ну, типу, ставки ставили, там. ми ще потримуємося там тиждень може. Прямо, ну, прям, да, прямо да, так, да, так, да? так, ми гралися так, бо uh, це не те, що там. Переводити все в жарт. Ні, скоріш, ти розумієш, що все. все, ти тут до останнього, тебе ніхто там не став перед вибором, або а, тебе ніхто там не отримує, ти просто розумієш, це твій обов'язок, все. Ну, типу, помреш погано, виживеш клас. Ну, тобто, це була в певній мірі така захисна реакція мозку так легше було дійсно сприймати. Так, так тим паче, ти підтримував о, своїх побратимів, ви друг друга так підбодрювали. тому. Так, звичайно, це, це класна штука, коли С... все на жарт переходить. Слухай, а ви ділились думками, ну чим це все, зрештою, для вас може завершитися? Ну, тобто, я розумію, що десь, напевно, варіант здачі в полон е розглядався? Довгий час ні, ні. Ми взагалі про це не думали, бо це Азов, який полон. А, а потім, про що думали? Та, та бомбочка якась прилетить та й все. Ну, ти ж там, якщо в місті живеш, ти живеш, як правило, в ангарчику якомусь, чи. Ну, Типу, це не підвали, не бункери. І в будь-який момент може прилетіти там, фосфорка або якийсь там тонік, і все, там. Дев'ятиповерхівка отак розкладається, тому різниці взагалі немає. Ну, якщо швидко, то добре. Але якщо от багато хлопців, хто загинув, прям дуже мучились. І ось це проблема. Це прям важко, коли в тебе на очах саме твій побратим. Твій друг дуже близький, з яким ти там з самого початку, скажімо, може, навіть до азову був знайомий, і вони там повільно, повільно помирають, а ти розумієш, що нічого не зробиш, бо ну, або поранення таке, або просто відсутність е, операційної якоїсь поряд чи щось такого. Це найважче. Так, так. Це от єдиний такий пункт, який е, дуже сильно ну, не те, щоб виводив з рівноваги, але це. Прям болюча тема, я, я гадаю, для кожного азовця. Бо кожен за кожного готов був віддати життя. І це саме це відбувалося в Маріуполі. Тому це ні для кого не секрет. Ну, тобто, морально це найскладніший момент так, то, так, під час цього так. всього. Ти про себе тоді нашла? Та, там, там ніхто про себе не думав. Там от, ти сугубо постійно, постійно думав за близьких. В кого родини в Маріуполі також це така шатка тема, яку постійно усіх тривожила, всі гадали. Як там треба вивести, як треба кудись перевести, десь заховати і так далі. Скажи, будь ласка, говорячи про близьких, якщо я не помиляюся, mm -hmm. ти прямо ось ну буквально під цими авіаударами, під бомбардуваннями, ти освічився дівчині. Чому саме такий момент обрав В мене освічення? лежав? Там все, все було задумано, все було готове. Там повинно було все це здійснитись у відпустці, мабуть, у травні або у червні, десь так, десь в Грузії. Але трошечки все не за планом. Ага. Тобто, ти планував? Звичайно. Це була заготова. Хоча ми всі розуміли, що буде війна. Всі прекрасно розуміли. Але ну, типу, хочеться. ж. Угу. Треба. Як вона відреагувала? Та звичайно, одразу так. Та й все там сумнів не було. Друзі, якщо хоча б раз в житті ви задумувалися над тим, щоб освоїти одну з сучасних діджитал професій, наприклад, СММ спеціаліст, графічний або веб-дизайнер, тестувальник тощо, то наступна інформація саме для вас. Навчальна компанія Genius Space з 1 листопада по 4 грудня відкриває безкоштовний доступ до більш ніж 25 професійних програм для українців. Просто уявіть, це крутезні курси від 20 годин контенту, кожен з яких в середньому коштує 15 тисяч гривень, ну а загальна вартість усіх понад 100 тисяч гривень. Зараз ви можете отримати доступ до всіх цих курсів абсолютно безкоштовно. І що найцікавіше, вже протягом навчання ви можете почати працювати за новою діджитальною професією та отримувати чималі суми. Для цього просто зараз переходьте за посиланням в описі під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної платформи. Опануйте високооплачувану професію безкоштовно. Ну а ми дивимось розмову далі. Були питання про твій зовнішній вигляд, і, зокрема, про твої тату. Чи е, сигналізується якось про твою приналежність до такої субкультури, як стрейтейдж? Звичайно, все. Можеш розповісти Зазуміло. детальніше? Для тих, так, хто не я знає? противник там алкоголю, наркотиків. Взагалі, проти цього, але це більш ніхто мені нічого там не навішував, не закидував. В Маріуполі це взагалі було. Не розвинуто абсолютно. Тобто це навіть е, моду якоїсь не назвати. Це просто з самого дитинства мені там, підходило, мені подобалося, що я все е, переживаю там, на тверезу голову, я все розумію. Я навіть в полоні, коли був там, мені е, місце вертухаї казали, та от, якщо тебе там не застрелимо, якщо там хтось вирішить тебе обміняти, там, ти ж випий за нас. Ну, а ти не пив ніколи алкоголь? Uh, ні, ні, ні. Ні алкоголь, ні нікотин? Uh, курив. Uh, курив я цигарки 9-11 років дитина. А, uh, я думав, ти курив 9-11 років. З, <світ> да, з 9 <світ> до 11 років. Так. Ну, там, компанія така була, ще занадто маленький був, щоб щось розуміти, але потім там, затягнули в спорт і все. Ну, тобто, цього, для від тих, від хто не розуміє, представники цієї субкультури, це, власне, вони проти всіх цих uh, Це, uh, по-перше, так, але там є штук. вже багато. Слоїв скаже там: easy line, hard line, і там хтось взагалі там м'ясо не їсть, молоко не п'є. тому... Я трошки не витягую таке. Ти про здоровий спосіб життя, так, так, про так, все на тверезу голову, так, і ось це головний Так, містор. Це по-перше. Є скажи, у нас е, був тавер, сидів буквально mm -hmm. на цьому ж місці, і він розповідав, що він особисто до полону був готовий, бо, на його думку, кожен військовослужбовець має десь в голові до такого моменту ну морально бути готовим. Як ви дізналися про те, що ви виходите в полон, і як ти цю новину сприйняв? Я був поранений і. Грубо кажучи, нас поставили перед фактом, але був невеликий вибір, там спочатку давали вибір. І ми нічого не вирішували. В нас був свій командир, командир підрозділу, хват, він загинув. І ми йому написали, зв'язали з ним, спитали: Хват, що ти скажеш. Тобто ми могли відмовитись, це спочатку, ще конкретки ніякої не було. Він сказав, що типу, будь-яким шляхом, намагайтесь вижити. Це ось це ваш обов'язок на даний момент, бо на війні ви зараз взагалі користі ніякої не принесете. Ось і ну окей, командир сказав, добре будемо так робити. Тобто, сумнівів не було? Ну, взагалі, ну треба, отже, будемо. Угу. Скажи, будь ласка, для тебе ось це перебування в полоні? Воно в моральному і в фізичному плані наскільки складним було? Е, в фізичному плані, ну там просто ж не було ніяких е, ліків. Тобто лікарі щось, можна сказати, намагались робити, але вони були а, дуже обділені а, ліками та, ну, типу, знеболючого не було навіть. В тебе поранення яке саме було? А, міна, підрив лівої ноги. Травма Ось. лівої ноги. Так, так. так. Наскільки вона була складною? Ну, шматок вирвало, не знаю, там кістки переламало. Угу. Ну, і ще по дорозі на засталь також там ногу зламав. Тобто, по суті, весь час в полоні тобі адекватної медичної допомоги перев не Перев'язки. Чисто перев'язки. Але це те, що в них було. Так. Угу. В моральному плані, наскільки це було складно? Та як? Чекали, чекали якихось змін, бо від нас там нічого не залежало. І треба було розуміти, що все, що тобі там навалюють, розказують про те, що Польща вже Західну Україну забрала, чи Росія вже у Києві. Ну, типу, ти розумів, що ти зробив все. Все, що міг, ти був до останнього, там боровся, стрілявся, робився. Ну, що вийшло, окей, це було рішення наказ від командира, тому ніхто не сумнівався взагалі, коли полон потрапив. Ось, і там, ну, лише там, з думками мотивували себе, що все буде добре, потрібен час. Але, Але ось обміни затягуються дуже-дуже, і це взагалі зараз нонсенс. Скажи, будь ласка, тобто, це зараз без приколів вам розповідали про те, що Польща вже забрала захід України, а в Києві вже да, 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 російська влада да, там, та це таке квітки. А да. що ще? Ну просто мені цікаво, до якого рівня абсурду доходили? І, ну, типу, вмовляли, е вмовляли, там просили розказувати. Ну як просили, ну просили, називаємо це так. Угу. Розказувати там усіляки вигадані історії про своїх командирів. Щоб вони це записували в негативному світлі. Звичайно. Uh -huh. Звичайно, лише так. Ну, але там в кого була можливість стримуватись е під натиском, ось так заволювано uh -huh. Е- Ну, вдавалося. А от е зараз там хлопців катують так, що там дуже, дуже важко, бо це вже стільки часу пройшло, і воно щось слабо змінюється в плані якихось обмінів. Угу. Скажи, до тебе, як до азовця, було якесь особливо прискіпливе ставлення? Та, звичайно, до всіх азовців було прискіпливе ставлення. Ас особливо, якщо там розмальований, угу. це фетіш. А їх типу прям це бісило? Взагалі, бо вони нічого не розуміють, що це означає. Це свастіка. Угу. Одразу, Та, що б там не було. Типу, в мене е молня на голові, і вони такі СС. Я кажу: Окей, а скільки СС, скільки це букв бук Літер С. Мені кажуть, дві. Я кажу, а скільки тут? Одна. Я кажу, що не вийшло? <ś refrigerant> ну, а це нагадування просто про минуле поранення. <зас> бо там прилетіло в ліву сторону. Все. Ну тобто, там, що бачать, все. Отак, свастика. Це була не одиночна камера в тебе? <зас> mm, ні, я був е, з побратимом. З побратимом теж з азовцями? Так, так. Весь час. Mm, так. Бо тавер, наприклад, говорив, для, що для нього найскладнішим було це те, що він був в одиночці. Так. І ось ці розмови mm, з самим собою. Bo, так, бо командування так. Е, Утримували саме таке навантаження на них на них було. Я, я не знаю, що було, якби е... так було з нами, там, з кожним. Скажімо. Може, там один одного підтримувало, так. Це допомагало будь-якому mm -hmm. випадку. Скільки часу ти зрештою пробув в полоні? Півтора місяці. Ти потрапив саме перший обмін. Скажи, ось як тебе особисто, чи відчув ти якісь зміни в собі після пройденого на Азовсталі, після пройденого в полоні, ось коли повернувся в Україну, ти відчув, що всередині щось змінилося? Тут дивлячись про що саме казати. Якщо там про яких, якихось там матеріальні моменти, от як зараз там, збори і ледве-ледве щось набирають, то в цьому плані, звичайно, змінилось, бо була ситуація, ми коли там робились на вокзалі, і ну, потім вони, скажімо так, вони програли. Ми пішли їх дивитись, оглядати, побачили там Азовську символіку, бо вони її там накрали десь, ну, скоріш за все, на наших базах. І побачили в них там жмені, золота, срібло, там, гроші, там долари, гривні, рублі, все підряд. І типу ти на це так дивишся, бачиш сухпа і такий, Ось я візьму. Просто береш суфа і йдеш їсти. Бо там, ну, що з тими грошима робити? І зараз от люди, коли, коли там е, дуже зациклюються на матеріальному, то шикарна фраза от, все познається в сравненні. І от якщо в, в тій ситуації багато хто побував, хоча це нікому я не раджу робити, то там все чітко зрозуміло, що ну, от, про це точно можна забути: про матеріальне, там, про якесь таке. Родина, друзі, близькі, ось це важливо, щоб усі там живі залишились, щоб ми вже виграли в кінці кінців. Тобто, саме в контексті цінностей багато. Звичайно, що звичайно, тільки, тільки це. Бо, а ти там з приводу іншого багато не надумаєш, бо в тебе друзі загинули, рідних там в кого вдалося вивезти це добре, хтось втратив практично всіх. Ну тобто, тут кому як вдалося. Після повернення ти наскільки швидко повернувся до ЛАВ? Да в мене там щось намагались лікувати, але потім реабілітація: місяців 5-6, і ось і все, і вперед. Тобто півроку? Так, да, так, да, десь півроку. Наскільки тобі Я ще в стрій не став, але вже виконував свої задачі. Задач. Так, так. Наскільки тобі ось ці півроку було важко в момент реабілітації, саме не бути поруч з побратимами? Скоріш було важко, щоб вони були не поруч зі мною, uh -huh. бо там, це ж був перший обмін, і дуже багато хлопців та дівчат там знаходилися ще в полоні. Зараз, звичайно, вже там було деяка кількість обмінів, але замало, дуже. Ось тому, типу, чекали, чекали, коли хоч щось там буде змінюватись. Потрохи почали випускати. Скажи, як ти розвантажував голову ось в ці півроку, коли ти по суті не можеш виконувати бойові Шукав роботу. Щоб... Ну, в плані. Якусь, яку... не... е, е, так, так. Саме у військовій там тематиці, я маю на увазі, що намагався себе чимось зайняти. І потім, коли вже я зрозумів, що можу там якось ходити вже без е, милиці, там і можу виконувати якісь там завдання, задачі, скажімо, то все там сумнів не було. Там поки ВЛК буде, поки якісь там комісії, все одно я можу вже щось робити. Наскільки я розумію, потреба людського ресурсу вона не зменшується, і Звичайно. наскільки багато людей доєднались до Азову в контексті кампанії гвардії наступу і наскільки швидко вони адаптуються до ось цих реалій, і готові виконувати бойові задачі? Яка кількість тут дуже складно сказати саме за компанії гвардії наступу? Бо ми взагалі не прик не припиняємо там рекрутинговою роботу. В нас рекрутинговий центр працює по. По всій Україні в нас 5 центрів, тому тут ласкаво просимо в будь-яке місто. В Контексті гвардії наступу виділити складно. Наскільки взагалі ось потік людей зменшується чи не зменшується? Чи зараз, він зараз? Зараз дуже зменшується, і це не саме в нас. Ми от спілкуємось з іншими бригадами, з іншими підрозділами, і це типу мотивація у людей чомусь спадає дуже. Хоча 에, поки є вибір, поки там жалкуються, от військомат, приходить, там, щось, щось робить. Ну, не хочеш, роби, роби сам вибір якийсь. Іди туди, де ти себе будеш почувати комфортно і розуміти, що ти користь якусь приносиш. Тобто, по суті, це якраз ось момент мотивації для людей, що ви не чекаєте повістки від ЧЦК десь там на блокпості. Бо чи доведеться де? в будь-якому випадку, так. І в нас ти хоча б будеш. 에, Нормально вдягнений, нормально навчений та відправлений в той підрозділ, в якому ти зможеш принести набагато більш користі якоїсь, ніж тебе просто кинуть кудись там, де ти взагалі нічого не відстрілюєш там. Тобто, давай так для загального розуміння, так. якщо людина приходить сама в ваш рекрутинговий центр, вона проходить всі необхідні навчання, вона звичайно має так. все матеріально-технічне забезпечення. У нас курс кожні п'ять тижнів проходить, тому ось люди випускаються і набираються вже за цей місяць. Набираються ще, там група людей і відправляються знову на курси. Тобто, от, от так, от по колу. Постійний ходить. процес, так, але так, мається звичайно. на увазі, що всіх вчать, всіх вдягають, звичайно, у всіх, курс всіх якісні, тижні, там, якісні інструктори і так далі. А якщо там умовно тебе ловить десь ТЦК і умовно от вже дає цю повістку, ти вже право вибрати. А я вас хочу, вже так не спрацює. вона. Так? Ні, якщо людина вмотивована і... Люди, які спілкуються в наших е, рекрутингових центрах, вони побачать, що це не просто, аби там е, кудись піти. А вона дійсно хоче в Азов піти, чомусь навчитись, але треба також себе віддавати. Цьому uh -huh. це треба, треба також розуміти. То допоможемо з усім допоможемо. Це Але глобально, глобально краще не доводити до цього, не доводити Звич... до цього звичайно. моменту. Звичайно. Бо тут ситуація 50-50 вже так. може бути. Скажи, будь ласка, чи не погоджуєшся ти з тезою, що воювати доведеться всім? Звичайно. Ну, типу, люди закінчуються це, прям усі прекрасно це бачать. І, скоріш за все, так, так, рано чи пізно всім доведеться. В якійсь саме структурі ніхто не знає, бо як воно ну, там дійде до людини до цієї. Але так, скоріш за все усім, бо це не закінчиться там завтра, післязавтра. І навіть після, після після, після завтра, і навіть, після -після -завтра. І навіть через, через місяць, так скажи, будь ласка, ти сам кажеш про те, що людей менше, потік менше, вмотивованих mm -hmm. менше. Я розумію, що чим далі, тим ситуація краще, ну напевно, в цьому контексті ставати не буде. Все ж таки, як людей мотивувати, що їх може змотивувати? От давай навіть просто банально гроші мотивують людей йти в АЗОВ. Uh, та ну не саме в Азов. І я думаю, в цілому в армію, якщо грошове забезпечення буде дійсно, е, хоч якось там наближене до того, що воно варте, бо тобі потрібно сім'ю якось взагалі там забезпечувати, е, хтось там залишився без домівок, їм також треба, е, там, ну, скажімо, трошечки більше грошей, не просто там сходити, там, потусити десь в барі чи щось десь. А саме для життя, для життя його родини, і він тоді видихає, так розуміє: окей, я піду робитись там, я піду воювати, я піду захищати, але я буду розуміти, що моя родина там спокою живе десь в місті, спокійно видихає. Тобто, частина людей фінансова історія все ж змотивує. Ну, звичайно, звичайно, звичайно. Добре, якщо не гроші, що ще? Як ми ще можемо мотивувати людей? А, правильна подача інформації з приводу. Того, що усім доведеться рано чи пізно, але поки що є вибір, де, з ким пліч-опліч ти будеш боронити свою ж, знову ж таки, землю, свою країну, свою державу. Uh -huh. А, ну, типу, мотивація. Мотивація поки є вибір, ось така, навіть можливо, так правильно буде сказати. Бо потім буде вже пізно вибирати. Скажи дуже коротко, чим відрізняється рівень підготовки молодих бійців у Азові від інших підрозділів, якщо ти знаєш, У нас усі інструктори це хлопці, які пройшли великі рубки, скажімо так, і вони усі з бойовим досвідом, вони усі розуміють те, що показують, те, що, те, чому вчать, те, що кажуть. Тому тут ти не будеш так сидіти і казати: о, а ти хоч сам знаєш, як це треба робити. Там усі прекрасно розуміють, чому так треба. Чому в книжці там, наприклад, написано отак, вот а я тебе вчу робити отак, вот бо на ділі буде зовсім інше все виходити. Mm -hmm. Ось, по-перше, це людський фактор, що людина з досвідом так більше покаже, більше розкаже. А все інше це індивідуальний підхід до кожного бійця. Це те, що було ще спочатку, коли курс зав'язався в Азові. Ще багато років тому. <ріст> і ці традиції, на щастя, залишаються. Скажи, фіналізуючи по цій да. темі, чи є якісь особливі вимоги до тих, хто ось хоче прийти в Азов? Чи, по суті, крім бажання і 18-річного віку, ніяких умов немає? Мотивація. На мотивації багато чого можна витягнути. Коли я проходив курс. Також деякі хлопці там фізично не дуже були розвинуті. І, але вони пішли, бо в них була мотивація. І там, от, наприклад, був побратим капуста, позивний, також загинув. І він, ну такий, типу, хлопчик. Трошечки зайва вага була, але нічого, там тоді ще курс 8, 8 тижнів, 8 чи 9 тижнів. Проходив і він все добре, підтягнув там Фізо, тести. Тобто, тут мотивація вирішує взагалі все. В нього вийшло, все гуд, все, все здав, робився як тигр. Мотивація і бажання. Так, так, звичайно. Якщо це інструктора побачать, то взагалі ніяких сумнів не буде. А раніше курс був 8-9 тижнів, зараз він став 5 тижнів. А, так, так. Більш ну, в реаліях повномасштабного вторгнення. Так, це треба. Mm -hmm. Скажи, чи мають азовці доступ до міжнародних навчань, навчань за кордоном, чи доводилось тобі в подібному брати участь? Е, мені не доводилось, але так, мають досвід. У нас е, деякі підрозділи от, зараз тільки приїхали. Якщо не помиляюсь е, з Норвегії, е, там курс проходив взагалі також десь тижнів 5, можливо, але це е, такий профільний курс. Угу. Не будемо там розказувати, який які саме підрозділи туди їздили, але ось. Так, їздять, звичайно, вчаться, але в реалях України, я гадаю, тут ми повинні вчити. Тобто ми зараз можемо навчити ну, зв, зв, більше, звичайно, ніж будь-де за кордоном. Звичайно, бо там постійні, війні, війни з, ну так, можна сказати, з мапами, а тут дійсно військові, кадрові військові, які приходять нормально в екіпіруванні, які приходять з підготовкою, не аби там якісь бомжи, а дійсно. Професіонали, угу. і це також не всі розуміють. Тобі не здається, ось в контексті останніх навіть подій в Ізраїлі, що світ потрошку сходить з розуму і котиться, ну, кудись до якогось, знаєш, неприємного завершення для себе в цілому? Та це ж, я гадаю, що багато хто вже розуміє, що це вже епоха війн і є такий як ядро цієї війни. Це Росія, це Росія не в складі свого там народу, а саме. Влада та тих, хто приймає рішення або просто аморфні якісь люди, яким там ми стадо і вперед. Ось і все. Тобто, мінусуємо очах і все, все добре. Дивись, виходить так, що якщо це епоха війн, то війна в Україні і війна, яка зараз відбувається на території Ізраїлю, це не останні війни, які на нас чекають. Ну, скоріш за все, ні, але це все проходить на фоні нашої війни. Війни в Україні саме тому, тобто, тут, тут треба подивитись: окей, Ізраїль, а з ким там все було пов'язано, все одно ж все приходить до якихось там суміжних е, зв'язків з Росією, з Іраном і так далі. Світ потроху наближається до глобальної такої третьої світової війни. Як тобі здається? Так, так, це і так зрозуміло. Тут, якби хотіли б закінчити це все, це б, очевидно, закінчилося ще на початку, коли колони йшли до Києва. Але в нас не було заздалегідь зброї, снарядів ніяких. Тому, тому тут, ну, війна буде ще довго буде. І не тільки тут воно буде там. Е, можливо, не вийде ніде відсидітися. Можливо, десь буде там більш-менш безпечно. Угу. Але да, з часом лише гірше. Ну це реалії, це життя. Мало оптимістичний прогноз. А... Не, не такого б хотілось почути нашим глядачам, але ми. Ми говоримо відверто, а не казочки розправлю. які. окуляри є. це таке собі. Та. Хіба таке, як в мене, і те, бачиш, вони рожеві. Дивись, в контексті відпустки, як часто ти за ці майже два роки дозволяв собі поїхати в відпустку. Не був у відпустці. Тобто реабілітація це, по суті, єдина така вимушена відпустка була. Так, але це, типу, я там полікувався трошечки і все в Київ, і що можу, то роблю. Ну, робив тоді, а зараз повноцінну строю вже давно. І зараз, як і більшість азовців, скажімо, е ми працюємо там 24 на 7, тому тут е про відпустки, ну, таке. Ну, типу, Можливо, треба, але там, з ногою розібратися, але це трошечки згодом. Там, не не пам'ятаю, влітку, мабуть, 21-го року оце крайня відпустка. Скажи, як ти, ну, ти все ж буваєш в містах, зокрема в Києві, бачиш ось це таке умовно мирне життя, <говори> назвемо його? Як ти на це все реагуєш? Воювати потрібно буде кожному. Ось так. Ну, типу, знову такі рожеві окуляри, але в реаліях України. Це все ось так само проходило під час ще АТО. Тобто, ті, хто проживав на території там, Східної України, ті всі все бачили це. І всі все зрозуміли прекрасно. А зараз, от я знайомлюсь там, ну, скажімо там, хлопці, які приходять до нас а, вже служити. Проходять там курс і так спілкуєшся. і Дійсно, багато хто не розумів, що до цього все йшло. Вони жили і думали, що це а, окей, це конфлікт Донбасу, там при Азові, чи щось таке. А вийшло, от як вийшло. Ну дивись, тебе не дратує ось це мирне життя в Києві? Те, що багато а якщо людей... я буду там про них думати, то це. Ну, en ти, ти просто абстрагуєшся? А, ні, не абстрагуюсь, але я просто розумію, до чого це все призведе. Що людин, людина буде непідготовлена до війни, і коли їй скажуть, скажуть що ну, типу тримай зброю, завтра ти там вирушаєш, а тіпчик такий: М -м ок, і що мені робити? Там, може поїде буде десь від маски, які шукати, але все одно ж до цього призведе все. Тобто, ти дивлячись на ось це умовно мирне життя? Бачиш, не просто те, що там хтось сидить каву п'є в кафе, чи там десь пивко попиває на літнічку. Ти розумієш, що всі ці люди дещо інфантильно ставляться до подій сьогодення. Звичайно. Так, звичайно, усі думають, що от сьогодні мене там, ніхто не викликає, отже, отже, завтра не викличуть, але це трошки не так працює. Я... Це також смішна така ситуація, але з цим багато хто зустрічається. Мені там, до 22-го року приходили повістки, хоча я вже. Був військовослужбовцем, тому якщо що, там повістки і досі можуть приходити комусь, це не кажучи про людей, які ще не служать, mm -hmm. тому да, але по суті, дивись, все одно я, наприклад, від тих самих військовослужбовців чув думку про те, що ну зрештою, ми там працюємо та <кій> воюємо. Для того щоб ось міста е, мали можливість функціонувати і надалі. Тобто, по, по великому рахунку, ось це мирне вжиття в містах, це окей, просто не окей, те наскільки люди інфантильно ставляться до того, так, що, та, «А, звичайно, так буде завжди. Типу. Звичайно, вже вони сюди не пройдуть. Типу працює, коли промисловість працює щось, ну дійсно важливе, так, це, це дійсно так треба, як інакше, бо економіка це все ну, без цього ми не будемо функціонувати. Але коли це все переходить до якихось там. Гучних вечірок чи чогось такого, то так, це вже занадто, занадто. І люди типу, живуть в своєму вимірі, вони нічого не розуміють, а коли якась там ракета прилітає, ну, поряд, окей. Нічого хорошого, якщо до них там, прилетить, але прилітає поряд, і одразу там багато сторісів в інсті, Ой, як жити далі, буду донатити, от я от підтримую там <гум> економічний фронт. Тому Веселить, да? це да, вся да, історія да. з фронтами, ну, типу. так, культурний, економічний. Якось так всі скачуть з одного стільця на інший. Да. Тобто хотілося б, щоб не ракета, яка прилетіла поруч, отрезвляла людей так, до Так, реальности. Щоб цей пінок був о, просто інформаційний, щоб люди дивились там ваші інтерв'ю, інші якісь показові, які от на чіткому прикладі показують, що тут все трошки інакше, ніж. Там просто десь в барі сидячи там, накидатись та п'яненьким піти додому, різвитись. Да, Трошечки зараз реалії інші в Україні. Як е, реагувати на те, коли ну, там, чоловіки чи загалом українці кажуть про те: ну я ж доначу. Ну Прикольно, але воювати то усім доведеться. Донатити це також дуже така <кій> шатка тема, бо хтось там кидає 50 гривень, при цьому маючи можливість. Ну, заробляючи, скажімо там, дві тисячі доларів на місяць в такому діапазоні, а хтось там викидує майже все, що в нього є. Ну там, типу, не існує, але живе також. Родина є, є потреби якісь. Але він намагається усюди активізуватись якось там збори, мітинги, бо зараз інфопросторі в Україні багато вирішує. Це факт. І якісь там утикання по якомусь приводу це зараз е, можливо освітлювати, і в цьому треба приймати участь. А коли просто людинка там, приходить собі, о, запешечка прийшла, кінопалтосик, все, я вільний. Ну, тобто, треба розуміти. Масштаби, масштаби, масштаби про що звичайно. ми говоримо. Треба розуміти масштаби, бо е, усі ці Мавіки, Валькірії, тому подібні, лише про БПЛА, якщо казати, це, це коштує дуже великі грошей. І від партнерів це приходить, звичайно, але воно дається далеко не всім. Воно там. Розділяється між підрозділами, і ти вже маєш там не 10 тисяч, там ФПВ, а 50. Не тисяч, а просто 50. Uh -huh. А ці 50 це, ну, скажімо, 6-7 техніків всього лиш. А на напрямку в тебе там купа танків, купа артилерії, тобі, тобі потрібно їх чимось там поразити. Так. Ну, дивись, тобто, фіналізуючи цей момент, треба розуміти обсяги цієї допомоги, да, яка йде від людини. Звичайно, і зрештою, зрештою заспокоювати самого себе, що ну я ж доначу, тому я можу там не йти. В мене є, окей, я, Це не виправдання. Я інакше так. скажу: от в мене є знайомий, який е, донатить дійсно, в, у цих реаліях е, великі гроші, і, але сам паралельно. Там проходить курси, він е, по здоров'ю непридатний, і він це розуміє. Там постійно, типу, воно його там бісить. Але він е, проходить курси. Він каже, якщо що, типу одразу я пригаю. Він там напрошується до різних груп, щоб е, з ними якось подвіжувати. Та й навіть не один, мабуть. Таких хлопців, і я навіть там двох дівчат знаю, які також самонастроєні, і усі дуже хочуть принести користь. Але ти цих людей тормозиш. Типу, ну, поки все гуд, от ти конкретно ти там робиш овер багато на фоні там, інших економістів в екофронті. <гум> Ось, тому... Nie, еко фронті. Ні, еко-то ще інший фронт. А, окей, да, так. То, то, еко. Економічний ж економічний да. фронт. Тобо то є еко-культурний, гуманітарний. <гум> Тож фронтів вже ж багато. Ну я зрозумів. Тобто е, думка має бути в тому, що донати це, типу, перманентно все має бути. От, все відносно. По-перше, все по відносно масштабів. масштабів, так, так, масштабів. А по-друге, це типу перманентно. Тож ти донатиш, це не звільняє тебе, що коли умовно прийдуть, прийде Русня в, в твій дім, так, От, ти ж, ну, я ж донатив, ну, ви... воно ж так не спрацює, правда? Так, помріть перед переді мною, бо я, типу, вас грошима закидаю, Угу. тобто правильна формула донатити. Допомагати, але при цьому не забувати про те, що рано чи пізно кожному доведеться брати зброю. Так, так, звичайно. Тобто, тут не треба перемішувати ось ці фронти і ставити їх усі на одну на одному рівні. Воно має йти паралельно? Ну, паралельно, або просто розуміти, що от хлопці, які там жертвують своїм життям кожен день, так, і ті, хто жертвують кавою кожен день, то це трошечки інше. Це не треба, типу. От, ось, ось це якраз не треба паралельно ставити. Uh -huh. Типу, ти допомагаєш, ну, красавчик, але воювати ж комусь потрібно. Ну, і те, що я чув, зрештою, самі військові інколи з своїх ЗПшок так само ну, скидують Та на фінансові. Звичайно. Часами... Ну, типу, є потреби, які там, скидаємось, скидаємось. То, по суті, це теж донат? Ну, звичайно, самі собі. Окей. Наскільки мені відомо, бригада АЗОВ, вона підпорядковується Міністерству внутрішніх справ і функціонує безпосередньо як бригада Національної гвардії, так, правильно, так. а не Міноборони чи ЗСУ. Яка в цьому якась принципова різниця, якщо вона є. Різниця є, це така болюча тема це саме зброя, це снаряди, які постачають. І, типу, ми Національна гвардія це трошечки інакше працює. Угу. Типу, це складніше. Тобто вам перепадає менше? Звичайно, так. Ну, бо це реалії реалі в Збройних силах із цим трошечки краще. Тому ми постійно і намагаємось виїхати на підготовці хлопців е кращому екіпіруванні, щоб е якщо вони садяться е в якусь машину, яка повинна нести смерть ворогам. То вони повинні розуміти, як е, в цій машині максимально результативно провести час, скажімо так, е, ніж просто розкидуватись життям там, хлопців або е, мінус техніка наша. Uh -huh. Тобто ми більш детально приділяємо увагу на конкретних бійців, щоб ми ж їх не на м'ясо там кидаємо, а безпосередньо важливе їх життя для кожного з нас. Тоді давай так. Чого зараз в Азові найбільше не вистачає в там в плані матеріально-технічного забезпечення зброї? Які основні виклики зараз перед бригадою в цьому контексті? Е, автівки нам потрібні усюди завжди сьогодні, завтра, вчора. А автівки. можеш пояснити для всіх, хто не розуміє, та блін, скільки вже тих автівок привезли, і далі автівки, автівки? Чому автівки важливі і чому це по суті розхідний матеріал? Автівки це так само, як і але FPV е, цілеспрямовано летить та вмирає. А автівка їде та вмирає. Добре, якщо без хлопців і бійців всередині. Це, типу, клас. Врятувало життя. Отже. Вона переважно, які функції автівка виконує? Привести на активу. Евакуація? Чи? Ну, ні, ні. Привести на позицію, або е швидко там з однієї позиції до іншої добратися, якщо десь штурм проходить. Або евакуація також, уваки, це важлива тема. Так. І. Безпілотники це, ну, типу, у всіх, я гадаю, там постійна проблема це одне й те саме. Це безпілотники, це якісь ПНВшки, тобто тепло, це, це звичайні потреби класичні. Угу. Безпілотники, тепловізори і автівки. Так, так. Автівки так. це найбільше що? Це власне ворожі, безпілотники їх найбільше вражають. О, ну, так, да, звичайно, або снаряди, угу. які прилітають і там ну, осколки ж летять, куди їм захоче. Тобто, таке, по суті, потреба в автівках не відпадала з першого дня війни? Ні. Це постійний, постійний спрос на це є. І добре, коли якісь там фонди або от, наш фонд Азован збирає гроші і вдається щось закупити. Це так, але це от. Як я казав ще на початку, зараз зі зборами взагалі біда. Ну, ти, ти приніс нам невеличкий подарунок, який ми на завершення випуску розіграємо і все, Дуже. що зберемо, власне, передамо Супер. ваш фонд тазован. Скажи, будь ласка, значить, ось ти про дрони сказав, про mm -hmm. безпілотники. Правильно цю війну, в принципі, вже десь так називають війною дронів? Так, воно ну, і є? Звичайно, це як епоха війн. Але якщо казати саме про цю війну, так це вже війна безпілотників. Uh -huh. Ну, типу, ти не ніяк не починаєш там думати про хлопців, які десь в літаку летять, бомблять та можливо загинуть. Ні, оператори також ризикують своїм життям, звичайно, це нікуди не виходить, але це більш безпечно для нас. Щоб вразити ворожу техніку або ворожу живу силу, безпосередньо просто пластиком, карбоном, або там якимсь там приладом невеличким, який дуже легенький, але КПД буде велике. Mm. Ось, і при своїй там вартості вразити техніку, це круто. Це круто, бо там дрон, скажімо, там, 500 доларів, а техніка декілька мільйонів. Ну, так, тобто... а, а, а якщо там ще спеціалісти, які сидять, то це взагалі. Джекпот. Пушечка. Скажи, ти, зважаючи на поранення, на там, свій фізичний стан і так далі, ти зараз продовжуєш брати участь в якихось бойових задачах? О, ну, безпосередньо в полі, ні, бо mm -hmm. я там фізично не, не зможу бігати, там, повзати. Але е, Азов е, робить. Набагато більше для того, щоб Україна перемогла і перемогла швидше, але це трошечки згодом буде зрозуміло. Про це зараз говорити Поки ще треба. зарано. треба. Я ж кажу: в нас є робота для кожного, є місця, де люди будуть дуже багато користі приносити, але е, все залежить від їх здібностей. Чим саме вони будуть займатися, це залежить безпосередньо від них. Угу. Але ось, типу, піхота, це взагалі нам потрібні тигри, які будуть. Робитись не для того, щоб о все, я йду вмирати, а для того, що о, я йду робитись. Я йду доводити там самому собі, що я не просто так тут жив, там кафеййочок попивав вечорами. Скажи, будь ласка, тоді що потрібно знати цивільним, ось в тилу, які зараз про реальну ситуацію на фронті, наскільки вона складна зараз? Та складна, дуже складна. І типу, нам же ж не показують там цифри. Наших втрат. Ну, це, робляться... ну, це звичайно, робиться свідомо. Так, так, щоб... так, звичайно, я до того, що, може, люди поки не бачать цих цифр, вони гадають, що все гуд, все добре, але це трошечки не так. Тут кожен день десятки, сотні хлопців, дівчаточок також помирають. І це саме про бойових а треба не забувати про цивільних, по яким там прилітає по різним містам. Тому тут я взагалі не знаю, що тут думати. Треба Треба щось робити, треба не знаю, шукати для себе мотивацію, щоб щось змінювати в своєму житті. Бо це рано чи пізно зіткнеться з тобою. Скажи, з того, що можна розповідати, що зараз на фронті відбувається, в якій стадії зараз лінія фронту? Ми наступаємо, ми обороняємось. На нас як наступають. На нас як наступають. Як і завжди, але зараз більш. Активізувалися. Ну, так, так, активізувалися, але більш стягнули вже резерви свої, почали. Більш сильно намагатись давити. Ось так. Тобто тут стримувати можна своїми силами, але це ж постійно треба і хлопцям відпочивати. Це постійно треба е, ротацію проводити, бо безперервно там, під обстрілами таке собі. Угу. Треба видихати, щоб от якраз таки не втратити ту саму мотивацію. І так. тут повинна бути ротація. Ротація це заміна. А заміна це що? Це люди. Тобто не мова трібно. про контрнаступ, про який ось всі так, знаєш, ось контрнаступ, контрнаступ, чекали. Зараз мова, по суті, не йде. Зараз іде мова про стримування позицій. Е, ну, стримування, але на деяких напрямках все одно ж ми намагаємось так само е, рушити вперед, потрошечки. Але е, тут же ж е, грає багато факторів, наприклад, як е, цінність життя бійців, тобто тут розкидатись. Просто так ніхто не збирається хлопчаками. Тобто, десь на якихось ділянках фронту ми пробуємо наступати, да, звичайно, десь звичайно. на якихось вони. Але зараз саме та стадія, коли ворог активізувався дуже сильно. активізувався. Так, тому ти тут... вже про Бахмут згадував е, і дуже довгий час ти, напевно, теж пам'ятаєш цей період. Ну просто Бахмут не сходив з новин стрічок. Кожен день ми чули новини про Бахмут. Зараз щось подібне відбувається в Авдіївці. Постійно Авдіївка, Авдіївка, ось я чую новини і цей фон навколо, все довкола Авдіївки крутиться. Чому саме там зараз ворог так активізувався? Дуже важливий напрямок для них. Тим паче Авдіївка трималась скільки часу. Але зараз тут о, Авдіївка в інфопросторі так. Але ворог давить, типу, майже всюди, там він просто почав на фоні о, попередніх обстрілів. Там, Паціки зараз там взагалі загибаються дуже сильно, і треба чимось відповідати. Їм потрібна так само допомога, їм потрібно більше ракет від партнерів, їм потрібна підтримка, і так на кожному напрямку. І зараз, от е, стягують до, до Куп'янського напрямку, так само. Тобто, тут спекотно буде усюди завжди, можливо, просто е, хвилями, можливо, на пост... ну, відносно на постійному такому темпі. Але так, вони щупають, вони намагаються десь пролізти, і наша задача стримувати їх на кожному напрямку. Типу, не давати можливості, е, хоч якось, хоч десь там, відчути нашу слабкість, тому тут все залежить виключно від, від нас. Як ти думаєш, ось те, що їм не вдається до сьогоднішнього дня повністю окупувати Донецьку область, mm -hmm. для них це теж принциповий фактор надзвичайно Звичайно. На ну, типу, вони Донецьку область окупували ще коли я був в полоні. Мені це розказували. там. І Донецьк, і ну точніше, Донецька область, і Луганська область, і Харків. Там вже все. Типу, там, там вже все чотенько. Але, звичайно, в них там горить, бомбить. Бо вже скоро лютий 24-го mm -hmm. року, тобто скоро три дні два роки не по плану. Та, і три дні виходить затягається. А вони навіть Донецьку Донецька область не можуть до кінця, так але тут знову ж таки не знецінюємо. Бо це все яких стові важких. 100%. Сил коштує. На, Ну просто розумієш, ми, ми це спеціально зараз проговорюємо, да, тому да. що е, десь можуть люди не розуміти, що утримання позицій це не просто, що всі стали, стоять і тримають позиції, там так, де звичайно. стоять. Це все одно жертви. Так, постійні, постійні, постійні жертви, щоб просто утримати. Так, так, звичайно. Це не кажучи ще про, про, контрнаступ, наступи, так. Так, про контрнаступи, про штурми з нашої сторони. Тобто, це також жертви. Там, кожен, хто йде на штурм, той розуміє, що. Типу, я можу загинути, але не дарма. Як ти думаєш, ще той фактор, що попереду зима, це теж фактор зараз, максимально піднатиснути, зайняти якісь більш вигідні позиції? Так, зимою ж набагато складніше вже буде щось робити, штурмувати або якісь активні дії, використовувати там в свою користь. Тобто зима це більш така в'яло-текуча фаза війни? Ну тут дуже спорно, бо якщо ми кажемо саме про Росію, то я думаю, ми тут бачили, яким було все одно. Угу. На своїх людей. Типу, вони там замерзали під Маріуполем, просто в Камазах помирали від холоду, бо вони могли проїхати. Все, ну, типу, їм пофіг. А вони далі ось абсолютно роблять ставку на те, що в них дохіра людей і чисто людською бо, масою. У них мобілізація он кожен місяць. Дуже активно, і хоч це не освітлюють у ЗМІ, но там постійна додача людей у них є. Угу. Скажи нещодавно ось буквально перед нашою розмовою, прочитав новину про те, що ЗСУ вдалося закріпитися на лівому березі на Херсонщині. Да, що та, це означає вивало. для нас? Невеликий плацдарм, великими зусиллями дуже великими, так, але плацдарм дуже важливий. Дивись, для людей, які не так багато тямлять у військовій справі, це ріка, як ну, я. Типу, ну, Це тобто, перейшли, Це, це подолали це важливо, природній в... бар'єр, бар бар і вже потихеньку закріплюємось на іншому так, березі так. Херсонщини. Це дуже крутий прорив, звісно, і там дуже багато зусиль так було. Тобто, це передумови для звільнення Херсонщини. Ну, створюється. Для правда? відрізання. Ось так. Угу. так. Це. Дуже важливо, але знову ж таки, це о, в майбутньому це також дуже багато жертв От, серед бійців, які будуть на тому також напрямку. Та й як усюди, знову ж таки. Угу. Вони там будуть робитись так само, як і зараз там Авдіївка страждає. там. Тобто, але це дуже важливий плацдарм, звичайно. Це закріплення. Дуже прикольно. ну я просто знаєш, чому про це задав. Бо в контексті там складних боїв і так далі. Те, що ми кажемо, все одно про якісь успіхи, які ми здобуваємо, угу. теж варто говорити, бо це теж певний звичайно, рівень та, мотивації та, та, для, для нас. Скажи, чи дратує тебе ось такий перманентний стан суспільства? Ми вже перемогли. Ви знаєш, ось цей меседж, і всі такі та ми вже перемогли. Україна вже це, перемогла. Серед моїх знайомих таких немає, це немає? Було, дуже, дуже так, дуже радісно від цього, бо. Треба бути реалістом і бачити, що навколо відбувається. А навколо відбувається, що в кожного вже загинуло дуже багато друзів, і вони продовжують гинути. І так само близькі, і так само цивільні, типу, нічого не змінилось. Ворог ще на нашій землі, ворог серед нас можна сказати, бо усі постійні, кіпіші з приводу корупції і так далі. Ну, типу, ту ще боротись та боротись. Часу треба дуже багато і зусиль. Тобто, е, ось цей все ж таки меседж, про ми вже перемогли, він занадто гіперболізований. Дуже. дуже. Це прям поки що не на часі. Угу. От, ось це казати не на часі. Не на часі. Взагалі. Дивись. Е, Ось це ми вже перемогли, бо я це зараз навіть не як про гасло, uh -huh. а про перманентний стан суспільства. Uh -huh. Ми вже перемогли. Чи може це стати проблемою в майбутньому з цю розслаблення? А це зараз проблема. Це вже ну, зараз відчувається. Типу, мінус-мотивація у, у наборах до підрозділів. Ось це все через ми вже перемогли. Ну, типу, в нас все добре. І це все саме зараз, усім нам, дає, скажімо. Великі, дуже великі проблеми, бо чим менше людей приходить, тим більше одні й ті самі бійці становляться до строю і повертаються до служби після поранень. Їм доводиться, в прямому смисі, сенсі слова, то доводиться а, менше вже а, проходити реабілітацію, ту ж саму, там, виліковуватись, вони такі, Та, типу, а хто я ще не я? І все і все, все, повертаються. Хоча... Поряд люди, які вже перемогли. Тобто зараз ось це вже негативний ось цей вплив. Звичайно, ну, ми вже ну, перемогли. Куди? Де тут перемога? Ну, до перемоги ще треба <ді> дістатись. Вона буде, але треба, треба дуже багато працювати над цим. З такими гаслами треба обережніше. Дуже обережніше. На початку війни всі дуже надихнули, знаєш, з цією згуртованістю, єдністю українського суспільства. Як тобі здається, нам вдається цю єдність і згуртованість зберігати на другому році повномасштабної війни? Вдається, але дуже точечно по групам людей, мабуть, так краще. Ну, типу, ми постійно повертаємось зараз от, при діалозі до людей, які живуть собі і в них все добре. Хоча е, в мене там ніхто не помер, якщо когось там відправляв на фронт чи щось таке. Е, спочатку, коли грубо говоря, там прийшли до них додому, ну, в прямому сенсі, так, от там. Буча чи щось там ближче до Києва. Ось це була проблема. Ось, о, треба воювати, все, війна. А зараз трошечки це відтіснилось. На сході хлопці гинуть, а тут ну, типу, ми вже перемогли знову до того. Тобто загальна ейфорія вона трішки. Ну, вона тиху. страждає. ось так. Угу. Вона страждає, і треба е знову в інфопросторі постійно нагадувати, що війна йде, е треба один за одного чіплятись. Потрібно допомагати один одному, бо це нікуди не дінеться. Воно зараз є, зараз зима буде зараз буде взагалі спекотно. Хоча і холодно, але і спекотно. Зимою буде спекотно. Наскільки да. велику роль у фінансуванні відповідно функціонуванні Азову відіграють фонди і волонтери? Зокрема, дуже велику, і це дуже важливо. Бо по факту автівки, безпілотники це все закупляється за кошти. Зборів, з фондів, з волонтерів, які е, збирають серед людей, яким не важко, скажімо, які ще не перемогли. Mm -hmm. І це все збирає іноді великі суми, іноді там, на один безпілотник, який е, може з першого разу, ну, бо в нього один раз по факту, е, вразити техніку, і це буде типу пушка, бо там ще сиділи 4-5 людей з екіпажу. І це користь. А людина, яка зібрала ці кошти, ти їй скидуєш там, фото, фото, відео, звіт. І вона прям розуміє, що вона от не даремно цим всім займалась. Uh -huh. Вона е, витрачала свій час. І знову ж таки, і ця людина починає. Ну це прям на, на прикладі. І ця людина починає казати, що все одно я роблю недостатньо, бо хлопці там наші гинуть. І це та сама тема, коли не ставлять на паралель від фронтів. Ту варіативність фронтів. Угу. Uh -huh. Тобто діяльність волонтерів і фондів дуже і це, дуже це, це допомагає. Топчик. Це дуже важливо. Берегай. Тоді давай, знаєш, зробимо сьогодні виключення. Я не буду чекати кінця, а от в цей момент прямо скажемо, що ти нам приніс, скажемо, на яких умовах це можна буде виграти, і що всі кошти, які Добре, ми зберемо, звичайно. підуть на ваш фонд. І далі продовжимо нашу розмову. Я не змінюю традиції. Друг Тавер також переніс футболку. Ну там була трішки інше. Так, так. Це типу взагалі лімітоване. Бістронг віз Азов, це одне гасло, і аби не торкала як торка. Це саме від мене з підписом. Е носити, я гадаю, не дуже вдасться. Але, Але ось як... повісити, як так щоб, щоб нагадувала. Угу. Дивись, тоді знову ж кажу, сьогодні робимо вперше так. Не чекаємо кінця, а розігруємо вже. Ну принаймні, кажемо про розіграш. Значить, друзі, все стандартно: 50 гривень. Це ваш вхідний квиточок на монобанку, яка є в описі і в закріпленому коментарі. 100 гривень це два квитка, а 1000 гривень одразу 20 квиточків. Є тиждень часу. Ось за тиждень, все, що ви накидаєте, ми передамо в фонд Азов ван на їхні потреби. Потреба, як ви розумієте, є постійно. А серед вас рандомно оберемо людину, яка отримає Цю класну футболку з підписом або не торкали як торка. Ексклюзивчик такий буде у вас на згадку, що ви зробили добру справу і підтримали наші збройні сили і сили спеціальних операцій. всіх, хто захищає і боронить наші кордони, все футболочку я віддаю хлопцям. Вперше ми так робимо. Бач ексклюзивчик. ексклюзив. не не доводиться чекати кінця, а вже люди знають, що вони можуть виграти. Але тим не менше, є ще в мене кілька питань до тебе. І, зокрема, знаєш про що хотів би запитати про нашого ворога. Mm -hmm. Бо ну часто зараз вже менше, на початках більше називали їх ічмобіками, тільки як їх не називали. Але ось складається відчуття, що росіяни теж не геть вже знаєш дурні і тупі, і все одно за ці майже два роки повномасштабної вони чомусь та й вчаться, десь в чомусь, напевно, прогресують. І ось як зараз е, можна би було охарактеризувати нашого ворога, наскільки він зробив певні висновки там над своїми помилками, як він зараз діє. Ворог як. І... Як і ми, як і українські військові, вже також може прекрасно навчати когось іншого. Це ми повертаємось до курсів, коли українські військові їздять кудись, хоча самі вже можуть навчати. І ворога так само Він також приймає участь у цій війні, він також вчиться, він також адаптується. Їхні ті ж самі збори набирають великі кошти, вони також купляють кучу безпілотників. тому там також воюють професіонали, це не, не глечики якісь. Це, типу, прям бійці вже також. Угу. І недооцінювати це максимально, максимально погано. Це мінімально, що можна сказати, мабуть. Ну тобто, ось ця ілюзія чмобіків вже давно Та, має відійти в минуле. Це вже не про то. Тобто Загалі. вони вчаться. Загалі, звичайно. І ну, прогресують так само. Звичайно. А іноді навіть в деякій там галузі можливо краще. Uh -huh. І це, типу, це взагалі повинно грати для нас сугубо мотив... Мотив... мотиваційну якусь річ таку. Бо чим сильніший ворог, тим сильніше ми повинні ставати. Тому знецінювати їхні там можливості, це не треба так робити. Uh -huh. <laughs> це дуже погано. Скажи, будь ласка, всі азовці без виключення. Ось і на наших розмовах, і на тих, які я дивлюсь на інших проектах, ну ось без виключення, тільки позитив говорять про Редіса. Ще ніде я не ні чув нічого поганого про Дениса Прокопенка. Скажи, будь ласка, як тобі здається, в чому його феномен, ось як командира, що його відрізняє на тлі інших? чим ось він такий унікальний, що всі про нього тільки ось так відгукуються, бо це ну от саме командир з великої літери, це людина, яка Чітко розуміє, що життя кожного бійця це його життя, і так само, як і е, ми піклуємось там про нього, про кожного з нас. Він так само думає знову ж таки про кожного з нас. Тавтології трошечки, але я думаю, зрозуміло. Uh -huh. І тут е, грає велику роль саме е, погляд на Азов, як на родину. Тобто, ми всі родина, ми всі е, друг друга поважаємо, та в нас немає якихось там. Незрозумілих привілегій, тобто все сугубо на взаємоповазі. Ти розумієш, є, є звичайно моменти субординації, це не виключається ні в якому разі, але це твій командир, але це, по-перше, твій побратим. Угу. Ну, і ось якщо я правильно розумію, ось цей родинний вайп, він від нього і йде в тому числі. Ну, тут, скоріш, так, не вайп, але це, це скоріш так, традиційно, правильно. Було влаштовано, і зараз це все укорінилося настільки, що це вже тільки так і ніяк інакше. Тобто, це правильна якась така побудова з цієї військової ієрархії та всередині бригади. Так, скажи, будь ласка, тоді я вже питав про це Тавра, але тим не менше запитаю тебе більше часу трохи минуло. Як його повернення вплинуло на бійців всередині? Ну це. Е, якщо повертаючись до мотивації, це без винятку усіх мотивувало, звичайно, бо там хтось ну, там здогадувався про, про повернення, але чіткого факту не було. І коли це сталося, звичайно, усі зрозуміли, що ось зараз дві ж піде, угу. і дочекались, все супер, стали в стрій ті, хто там, чогось е, доліковував себе або там, реабілітацію вже доходив. Всі повернулись зараз так само після якихось поранень, хлопці повертаються, бо е, командир завжди поряд, командир постійно в роботі, ніхто там не кайфує, не відсижується. Тому це ось, ось це, ну, грубо кажучи, найкращий приклад саме командира, який від е, бійця став безпосередньо командиром бригади. Тобто важливість його персони тут складно переоцінити. Так, звичайно, це по факту. Це там немає тут ніякої там, лєсті або чого ще Підлабузництва. Так, та? так. Бо, типу, це, це побратим, це людина, яка в Маріуполі показала, що вона так само піклується, вона так само е париться, вона так само думає про мало того, що кожного бійця, а в цілому про Україну, про державність. Я гадаю, там багато хто пам'ятає відео, що ми до, до останньої каплі крові в Маріуполі. Типу, це також отам, для усіх нас це було мотивацією, що хлопці всі повинні, ну, типу, якщо десь є розлади якісь, схопитись та робитись. О, класно, до речі, цей ну, слоган можливо. схопитись та робитись. Скажи, будь ласка, ти вже казав про те, що по суті ну, Азов і взагалі українські бійці. Той досвід, який вони здобувають на полі бою, вони вже ним можуть самі ділитися, але все одно знання звідки щерпаються. Звідки ще Азов черпає знання для один від одного? Навчання. Просто один від одного. Ну, типу, курси, це важливо звичайно, коли техніка якась, або зброя, ну щось новітнє, так, таке, чого там немає, в нас вже кілька років там. Воно приходить і треба навчатися цьому, звичайно. Є... Як правило, це, вибач, що перебуває. Не, Як не. правило, це якісь міжнародні інструктори разом 어, з цією так, зброєю? Так, звичайно. Приїжджають. звичайно. Uh -huh. Або наші хлопці їдуть кудись, uh -huh. е навчаються. Це також може теоретичні якісь знання, або можливість там багато стріляти, скажімо. Бо в наших реаліях витрачати наші, наші БК це не дуже, бо краще це полетить до ворога, а, а не на полігончику. Тому. Звичайно, краще поїхати десь понавчатись, попрактикуватись. Але в цілому це от бойовий досвід. Тобто, ти усьому зараз вчишся на війні. Угу. Класно, коли ти там у 23-му році можеш прийти і тебе вже навчать, як не померти там завтра, як не померти післязавтра, як краще не бігти кудись, коли ти там почув вибух ну, щось такого роду. І тут же з тобою можуть поділитись, навчити, підсказати. А коли почалось повномаштабне вторгнення, то тут же імпровізація грала роль. велику. Часу на це все так, не було. Звичайно. По суті. Куди бігти, вже підказувала так, інтуїція. Так. Скажи, будь ласка, ще один такий цікавий момент. Багато людей плутаються у питаннях структури Азову. І ось, зрештою, е, плутають третю штурмову, яка сформувалася, так розумію, да, з ветеранів так. Е, Азову. І, власне, сам Азов. Ти можеш пояснити, в чому різниця між цими бригадами і чому, е, власне, ось третя штурмова сформувалася як окремо, а не продовжила діяти О, в складі АЗОВ. Так, ну саме Азов е, в Маріуполі, поки ми знаходились, <кхем> е, згуртувались хлопці, які. Були виходцями, грубо кажучи, там з Азову і створили вже зараз третю окрему штурмову бригаду. Mm -hmm. Так вони робились у Києві, потім, от у Бахмуті, вони багато там шкоди ворога наробили. Тому це два різні підрозділи, але це наші побратими так само, як і ми один з одним е, спілкуємось, постійно, підтримуємо, е, навчаємось один з одним так само. Тому це все друзі, усі друг друга знають, звичайно. Само собою, тут люди приходять до нас, люди приходять до Тройки, але ті хлопці, які там з самого початку, це, як правило, от саме виходці з Азову. Mm -hmm. І їм потрібно було якось збиратись, їм потрібно було якось е, робитись саме полюбляю це слово, е, саме в групах, яким вони довіряють, саме в підрозділах, яким довіряють. Тому вони зібралися усі разом і заснували, можна сказати, так. Угу. Саме тройку. Тобто ви такі бригади-побратими, знаєш? Так. По, так, бригади звичайно. Бригади побратими теж класно, до речі, звучить. Е, просто кажу: навіть я десь до останнього не до кінця розумів ось цю різницю. Я постійно плутав і думав, так це ж, напевно, от вони збір роблять. Там, потім... там була гра слів трошечки, угу. але коли було вже. Остаточна остаточна назва це третя окрема штурмова бригада є. Це в ЗСУ угу. і є НГУ Азов. Угу. Все 12-та бригада спеціального призначення. Все, тобто трійка, вона до складу ЗСУ входить. Ви так. до складу Медвардії України саме так. Угу. Скажи, попри всі сподівання, прогнози і ось там очікування, що ця війна може в теорії закінчитись до, до нового року, всі прекрасно розуміють. Ось, твоя посмішка, тим паче, про те, що це не станеться ні за місяць, ні за два. І ну, невідомо взагалі там попереду складна зима. Таке, знаєш, можливо, ефемерне питання, але на що ви особисто налаштовуєтесь? Та як і в Маріуполі? Ми виконуємо свій обов'язок. Ми робимо те, що треба, те, що повинні робити. І скільки часу все займе. Ну, якщо все життя, то все життя. Якщо це займе там до зими, ну супер, відпочинемо можливо. Якщо щось нове не почнеться, бо сусід залишається все одно. І сподіватись на найкраще ну, це круто, але треба готуватись до найгіршого. І ось саме це якраз таки повинно так по курсу бути. Тобто, дивись, ви, ну, от ті, хто в активній та в активній роботі довкола війни, називаємо це так, mm -hmm. я не знаю, чи це коректна конотація, але умовно, ті, хто ось безпосередньо в режимі війни 24 на 7, ви собі ніякі там цілі, терміни, нічого не ставите. У вас просто з дня в день, з дня в ну, день. Ну як, у нас є ціль знищити ворога. Це у ясно. Нас, так, у нас є ціль там продвинутися вперед, у нас є ціль. Е е Окуповані території звільнити. Звичайно, це наша ціль. А скільки це часу займе, ну тут знову ж таки багато факторів: а, збори, а, допомога від партнерів. Все залежить від нас, можна так сказати. Тобто ворог сам там не розвернеться, не скаже, типу, ми здаємось. Після двох років війни, ну, півтора року, окей, ну тут зима Але виглядає. ще з 14 го давай ну, рахувати це саме взагалі повномасштабно. Угу. Так, а то це. Також воно все тягнулося, але я маю на увазі, коли пол, повномасштабне вторгнення РФ було, то ось півтора роки, і зараз вони просто розвернуться і скажуть: нам це не цікаво. Ну так. вже майже два. Не, знаєш, ну, навіть да, і... я, ж, я ж да я округляю так до двох, але поки що ні. Троші, Скажи, троші. Е, ось був до речі. Я, я думаю, ти знаєш Павло Вишебаба, Він з е, 69-ї єгерської. Е... Ну настільки я не знаю, але так, так я Павло Вишебаба був, так. який казав, що ми готові воювати вдовго. Звичайно. був е, мій товариш стендап комік Антон Тимошенко, який каже, що мені легше налаштувати, що це вічна війна. І легше так може мозок... сподіватись на ну, да. найкраще, але готуватись до да. найгіршого. Та все ось є така категорія людей, яка каже, типу, ми готові довго. Ми налаштовуємось на довго. А є інша категорія людей, яка каже: Ребят, ну камон, ну це ж не може тривати вічно. Ресурси, люди, гроші, допомога. Вона не буде вічною до чогось, це все одно має пройти. Ось до чого це все, на твою думку, має прийти, в який момент це все має якось завершитись? Все одно між військовими, я думаю, розмови навколо цього. Ну, звичайно, іду. але тут знову ж таки так, у, у, у кожного своя думка. Типу, що, чогось там загального, я думаю, не існує. Це повинен бути такий переломний момент з нашої сторони, звичайно. І саме тоді я гадаю, вже... Хтось повинен бути поп'ятитись Ну, не ми. я Хтось, це саме РФ. Uh -huh. Бо якщо е, російські війська так і будуть стояти, ну в нас немає вибору. типу Ми не можемо відійти, ми не можемо там просто сісти і сказати: Ну окей, давайте гібридна війна, ми тут будемо чилити, чекати, там АТО номер два Тут потрібно от, радикальні дії, давити, давити, давити. І все. І скільки часу це займе, Ну тут тут таке вже. Тут не дізнаєшся, угу. поки не спробуєш. Скажи: ось е, заяви про те, що єдине, до чого ми можемо прийти, це звільнення всіх територій, повернення кордонів 91-го року. І нічого інакшого суспільство не сприйме, це логічні заяви. Чи це теж все дуже це умовні ж речі? Це більше політика, я гадаю. Це таке, бо тут е, нюанси по типу людське життя, людське життя, так буде правильніше, мабуть. Е, Людський ресурс, якого в нас, як не крути, менше, ніж у нашого ворога. Тому тут треба зважувати просто, що є. Але знову ж таки, військові е, спрямовані на, то, на те, щоб воювати, воювати, воювати стільки, скільки буде потрібно. Е, якщо цивільні це розуміють, це добре. Це добре, бо все одно якось якусь участь доведеться приймати. Може там не, не йти на фронт, може не військома чи ще кудись, але все одно кожному доведеться е, прийняти участь саме у війні в цілому, от у, у цьому масштабному такому скажімо, процесі. Про, ну процесі, так, да, можливо там. А скажи, ось чисто тебе питаю, як ну, твоя особиста думка: угу. звільнити Крим це реалістична задача. Я гадаю, що звільнити Крим більш реалістично, ніж деякі інші території. З чим це пов'язано? З тим, що Крим це півострів, а решта це там бо відрізати. Ну знову ж таки, відрізати простіше це дуже голосно так казати. Бо от о, хлопці перейшли на інший берег, і це, типу, чого коштувало? їм. Угу. Там закріпились жорстко. Але тепер треба це розвивати якось. І це також буде багато сил, багато жертв. Це також важко все робити. Але це все робиться, це все прогресує, це все не стоїть на місці. От за це я кажу: скільки це займе часу, стільки буде це все проходити. Ну, Крим це реальніше, ніж Донбас. Ну, я гадаю, що так. Угу. А Донбас? Це взагалі реальна історія? Все реально. Все залежить від нас самих. Все реально, звичайно. Ну, і знову ж таки, питання, яка ціна за це буде заплачена. Ну, вона вже платиться. Скажімо так, mm -hmm. вона от з 2014 року оплачується, оплачується так? Безготівково. Скажи, на твою думку, бо теж е, різні думки в інфопросторі гуляють, чи прийме військова частина населення, називаємо mm -hmm. це так, рішення умовно про якісь перемовини на тому, там от ми відіб'ємо якісь території, mm -hmm. умовно, навіть Крим. А, і от як ти кажеш, це може стати певним геймченджером таким mm -hmm. у цій війні. І ось скажуть: ну там я впевнений, що і західні партнери теж не останню чергу в переговорах грають і десь натякають, коли там за стіл переговорів треба буде сідати, і скажуть: ось от Крим повернули там Херсонську, Запорізьку звільнили. Ну ось на цьому моменті давайте там фіксуватися. Чи готові ви були військові прийняти таку історію? Ну я, я так можу сказати, от, якщо суб'єктивно, так. А, Ну, я вважаю, що саме раціональне це для військового. Це звільнити усі території, які зараз окуповані. Іти там кудись на їхню територію, ну, це вже в, в такому в, в таких реаліях на це дивитись. Ну, це вже не сильно цікаво. Бо в нас є наша держава, наша державність, і ми повинні боротись за неї. Якщо Якщо піде розмова про перемовини, то я гадаю, що тут в Восторготочні ніякого не буде, але налаштовані ми все одно до останнього, до останнього метра. Робитись, робитись та робитись. Угу. Тоді, на завершення, підписник з ніком Кружка Буданова <Красиво>. просить розповісти е, люту історію з життя, яка закінчилась хеппі-ендом. Була задача, ми виходили танчик ловити. Знову ж таки, це класика Маріуполя. <тас> танчик ловити це знищити Звичайно. потрібно було так, так, тільки знищити. Угу. А, повертались ми вже там у складі двох підрозділів. Нас там було, ну, скажімо, людей 12, може. А, вже темно, все ніде там світла немає, може, якісь будинки гарять. І ми повертались і просто нас накриває мінометом васільок. Якщо там знають, це типу багато. Мін прилітає uh -huh. одночасно. І типу, міни падають, ось так, там, 5 метрів від тебе, 3 метри. Ти, типу, дивишся і такий, о, ну все. Ні в кого, жодного, осколку немає. Типу, все здетонувало, все добре і усі цілі. От тоді ми всі там ради бачитись uh -huh. один з одним. І це, типу, там. Ти ніде не ховався, ти там не, не встиг навіть сховатись. Тобто це воно відкрита просто площа. Так, так, ти з ти воно просто гепає. біжиш до дороги, бо ми відходили вже, біжиш до дороги, і воно просто поряд з тобою. А вас там 12 людей, хоч когось. Ні, все добре. Ось, тому я за цей момент так схопився, бо усі цілі, і це найголовніше, бо якщо ти там трьохсотишся, це, це типу окей, але якщо твій побратим, це вже. Угу. Це, це погано. Ну, тобто, це що, це, що, це якийсь такий військовий фарт е, в той момент? Та Маріуполь це взагалі фарт. Ну Маріуполь це е, 50% е, твоїх навичок, які тобі там е, вкидували впродовж твого навчання. І 50% це просто фарт. Ну, типу, якщо повезе, виживеш. Угу. Бо ти ж ніяк не зможеш там відстрілюватись від ракет, від бомб, від флоту, якийсь моря там. Пуляє ну, да, від літаків, які да. над головами літають, тому це таке на, на удачу. Ну так, да, це, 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 це люто звучить люто. Я, навіть складно уявити, як воно в житті було. Це все незрозуміло. Ну, в як в такі став. моменти складно так. та, аналізувати, так. ти аналізуєш потім вже. Тому я тобі дякую за цю ну, можливість поспілкуватися. І я хочу, щоб ти на ось ту камеру, все ж таки, попри те, що ніби багато так. меседжів пролунало, хочу, щоб ти на ту камеру звернувся до всіх, хто нас буде дивитися. Фінальну таку крапочку поставив. Не забуваємо, що війна йде і кожному щось зробити доведеться. А зробиш ти це зі зброєю в руках чи з грошима десь на фонді, на якомусь, то це вже від тебе залежить. Все, цього достатньо. Дякую. Дякую і вам дякую. слава Україні. Героям слава друзі. Дякую, що додивились цю розмову до кінця. Я сподіваюся, вона дала вам правильні меседжі. Вона вас надихнула. Не забувайте підписуватись на канал, бо за статистикою дуже багато дивиться вас без підписки. Не забувайте коментувати, поширювати це відео серед своїх знайомих. Ну і про Монобанку не забувайте. 50 гривень. Це ваш вхідний квиток, щоб виграти ексклюзивну футболку. Більше квиточків, більше шансів через тиждень. Визначимо переможця і передамо всі кошти в фонд. Азов. One. Дякую вам і до нових зустрічей.